Це слышим Олег Ляшко. З'єднують народи. Треба шукати те, що нас об'єднує, а не те, що роз'єднує. У нас багато спільних речей. І попереду ще більше спільної боротьби за незалежну Україну і незалежну Польщу. Правильно чи неправильно? Отож. Тому менше антиукраїнських рішень, а більше спільних рішень, які роблять нас сильнішими. Ми знаходимося зараз біля Сената, який проголосував антиукраїнський закон. І свої акції ми хочемо привернути увагу польської влади до неприпустимості прийняття рішень, які погіршують наші міждержавні стосунки. Як вам рація влади на те, що відбувається комісійні машини для того? Коли влада прогинається, коли Порошенко приїжджає собі, стоїть на колінах, то понятно, що коли перед іншою державою стоїть на колінах, то рано чи пізно починається влада. Поважають тільки сильні, в світі поважають тільки тих, хто вміє себе ставити. Україна – велика держава, яка на відміну від Польщі, на відміну від інших наших сусідів, які, на жаль, себе ведуть недружно, наша держава воює з найбільшою державою світу, воює з агресором, якому дісталася спадщина радянської армії, де інвестуються мільярди доларів кожен рік в розвиток військового потенціалу. Ми з ними воюємо, ми Україна, прохвост Європи, ми захищаємо, в тому числі мирне небо над Польщею, в тому числі мирне небо над Угорщиною, над Словаччиною, над Румунією. На жаль, ми замість того, щоб мати... Ще раз услышимо, проти чого Олег Ляшко? Минулого бороться. А треба відповідати на виклики сьогоднішні і завтрашні. І це можливо тільки тоді, коли спільно, разом, в стратегічному союзі і в стратегічних стосунках. А не шукати приводи, щоб погіршити і зіпсувати ці стосунки на догоду агресору. Тому наша команда тут, Радикальної партії, ви бачите цих мужніх чоловіків і жінок, які приїхали в Польщу, сподіваюся, дружню для України, тому що тут мільйони заробітчан українських. І ми вимагаємо поваги до наших людей у Польщі, тому що ці люди працюють, економіку Польщі піднімають, на жаль, Польщі, а не свою рідну економіку. І тому наших людей треба поважати. А прийняті закони загрожують безпеці українців Польщі. Загрожують мирному життю. От поляк, отут охоронець, дуже правильно сказав, коли я до нього українською, каже, ви в Польщі, говоріть польською. Правильно? Чому нам відмовляють у праві говорити українською? І називають Україну малопольщею. Той, хто хоче переглядати кордони, так можна допереглядатися до того, що не буде взагалі держави. Да. Тому якщо переглядати всі кордони, вернемося до Київської Русі. Все одно вернемося до Києва. Куди не переглядай, а всі дороги ведуть до Києва. Тому треба з повагою ставитися до кордонів і до права українців мати незалежну державу, а не перекручувати історію, називати український народ злочинцями і загрожувати життю українців. Ми категорично проти цього протестуємо. І в нашій фракції, нашої партії ми приїхали в Польщу для того, щоб сказати їм, що зупиніться і не шукайте ворога там, де його немає. Маємо спільно долати російську агресію, а не розколювати цей союз. До речі, на жаль, Польща перестала бути і адвокатом України в Європі. Ви бачите сьогодні ставлення до Польщі в Європі, коли Євросоюз уже запроваджує проти Польщі санкції навіть. І дуже прикро, тому що ослаблення Польщі нам, українцям, теж не вигідно. Ми хотіли б, щоб Польща була сильною. Сильна Польща – сильна Україна. А коли слабка Польща, то це не відповідає національним інтересам України. Так само, як поляки, польська влада повинна розуміти, що слабка Україна не відповідає національним інтересам Польщі. Сильна Україна вигідно повинна бути Польщі. І в спільній силі шукаємо спільні вигоди, а не у штучних протистояннях робимо слабкішими один одного, і від цього виграє наш спільний
опонент Росія. Ми з колегами сьогодні приїхали спеціально до парламенту, до Сейму Польщі, для того, щоб передати і наше звернення, тому що якщо наші колеги не чують український парламент, то парламент приїхав до них. І ми польською мовою передамо сьогодні звернення і до депутатів наших колег польських, і до президента Анджея Дуди. Це звернення, яке прийняла у вівторок Верховна Рада, яка засуджує подібні недружні кроки Польщі. Тому що очевидно, що від таких чвар, таких необдуманих кроків... Да, друзья, это был Дмитрий Ленько. До этого мы слышали Олега Ляшко, лидера фракции Радикальной партии. Сегодня, напомним, представители именно этой фракции находятся в Варшаве. Они пикетируют Сейм Польши.